Найвищі флагштоки з державним прапором, найбільша писанка із пап'є-маше, перший в Україні інклюзивний парк – все це і навіть більше є загальновідомими досягненнями Дніпра, які рік від року тільки множаться. Навіть найдовша лавочка і та знаходиться у хвилюючому – на Січеславській набережній, теж найдовші, але вже в усій Європі. Проте дніпровській художниці Альоні Загребельній ця любов міста до рекордів видалася абсурдною. Мисткиня спробувала висміяти її через перформанс. Альона мала самоту Ушки виміряти довжину набережної, але замість лінійки взяла гумовий статевий член. Проте правоохоронців ця акція не обрадувала, тому її довелося згорнути. Зробимо час у праці. Прекратіть правонарушення. Вам понятно? Все. Будете добре його убрати і прекратіть цей маразм. Так, хорошо. Офіційно 6786. Мисткиня була готова до подібного фіналу і претензій до вартових правопорядку не має. Обійшлося навіть без протоколів і штрафів. Це все тому, що вона дівчина, тому її не побили, жартує Альона. Однак в мережі втручання поліції в мистецький акт не оцінили. Це збентежило перформерку, каже. Агресія в їхній бік теж не є правильною, бо не всі мають бути мистецтвознавцями. Самое легкое – это отказаться от людей, которые, вот они тупые, мы навешаем на них ярлык. Но они не тупые, они просто не понимают конкретные моменты. У них есть работа, они должны ее выполнять. На набережной происходит что-то непонятное, и они не понимают особо, что это хорошее, плохое, можно, нельзя. Но они на всякий случай решили подстраховаться и остановить это. До речі, як запевняє Альона, поліцейських викликали навіть не перехожі, а муніципальна варта. Більшості ж акція сподобалася. Дніпряни зрозуміли гумор і підтримували художницю. Була пожила жінка, вона нас всіх дуже порадувала. Вона сиділа на скамеїчці, я проходила мимо цієї скамеїчки якраз. І вона така, що ви робите? Я кажу, зміряю найбільшу в Європі набережну членом. І вона така... Это очень хорошо. Побольше бы таких людей, потому что я как раз боялась больше всего, что будут не понимать люди пожилого возраста. А нет, не понимали вот молодые люди. Але вік тут ні до чого, каже психолог Олександр Макуха. Пояснює, в першу чергу люди – біологічні істоти, які мають базові реакції на незвичні речі, схожі із тими, що є у тварин. Та сама кішка, якби зіткнулася із чимось настільки ж незрозумілим, як цей перформанс, вона або втекла б, або неквапливо почала вивчати новий об'єкт, а як щось її злякає – випустить пазури. Все незнакоме прежде викликає спочатку якесь безпокійство і... или любопытство. То есть это нормальная реакция. Как бы степень уже дальше этих выраженностей реакции, их формы, это уже зависит от общей культуры, от воспитания. Кто-то может там просто на что-то непривычное пожать плечами, пройти мимо, кто-то будет возмущен, кто-то будет агрессивен. Люди разные. Ми вирішили особисто це перевірити і показали фрагмент перформансу Загребельної містянам, щоб на власні очі побачити їхню реакцію. Як вам таке мистецтво? Ну, такое, конечно. Среди носителя относимся, скажем так. Да. Нейтрально. Да, ну, все равно, ну нормально, пусть делают. Чушь какая-то. Я не поняла цели этой. Что она делает? Она вымирює набережну. Це дніпровська художниця, перформерка Альона Загребельна. Вона розвінчує культ вимірювань і якихось рекордів. І вибрала цей неоднозначний спосіб. Ну, понятно. Немного лишнего времени. Странный способ. Да. Немного бесчеловечный. Это единственное. Это единственное, что мы думаем. Это странно и все. Оскверняет площадь. Ой, площадь. Набережную. Ну, это сделано для того, чтобы внимание обратить на себя. Зачем таким образом обращать внимание на себя? Хочешь измерить расстояние, посчитай. Просто у подростков крыша, я не знаю, я культурно вряд ли скажу об этом. Ну, воспитанием тут явно не занимаются. Это все алкоголь, скорее всего. Все алкоголь. Или наркотики. Или наркотики. Ну, я думаю, это не дуже эстетично. В первую очередь она себя высмеивает. Ну, адекватные люди так себя не ведут. Оригинальный способ. Я не совсем понимаю, с чем конкретно она спорит. И, соответственно, мне непонятно, почему она именно так это делает. Человеку совсем нечем заняться. Лучше б книги читала. Или в інтернеті сиділа, но не таким занималась. Як бачимо, більшість опитаних ця акція, якщо не обурює, то хоча б веселить. Але в цьому і є головна мета перформерки – провокувати суспільство, змушувати їх реагувати і тим самим думати. Навіть гостра критика – добрий результат.
Было много вопросов, но здесь же дети. И я, как мать трехлетнего человека, которая прекрасно, ну, изучаю все эти психологические нюансы, объясняла им, что это нормально, что это прекрасный повод поговорить с детьми на тему их тела, если их это уже заинтересовало. То есть, а на самом деле в окружении будет, может быть слишком мало таких поводов, поэтому это хорошо. Відтак, на думку мисткині, цей перформанс є вдалим і завершеним. Проте лишилася одна дрібничка, але досить суттєва і символічна. Альона оголосила продаж головного героя акції. Вартість цього артефакту – $1000. Этот предмет, он носитель вот этой хайповой энергии, которая может привлечь очень много внимания к вашему бизнесу, к вашей деятельности или просто к тому, что вы меценат и вкладываете деньги в современное искусство.